Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Друга згадка про досягнення нашого земляка Артема Сіробаби у книзі рекордів Гіннеса. Перші нагороди наших земляків на змаганнях розіграшу Кубка світу з біатлону. Поразки і перемоги наших волейболістів і баскетболістів в матчах першості України у вищій лізі. Тенісна академія у квартеті кращих команд клубного чемпіонату України з настільного тенісу, які продовжують боротьбу за нагороди. Футзальні баталії команд Сумщини в першості України у першій лізі і зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді та спорту. Минуло лише два тижні після ратифікації досягнення студента Інституту фізичної культури педуніверситету Артема Сіробаби у відповідному розділі Книги рекордів Гіннеса, який він встановив 21 липня поточного року, за хвилину підтягнувшись на поперечині 26 разів з вагою 60 фунтів, це 27 кілограмів. І от друга не менш приємна звістка з лондонської штаб-квартири цього видання, яке фіксує унікальні досягнення, у тому числі і спортивні. Цього разу офіційно зареєстрований інший рекорд уродженця Краснопілля – 16 разів з вагою у 100 фунтів, це понад 45 кілограмів. Цим результатом, показаним наприкінці серпня, майбутній фізичний терапевт перекреслив досягнення американця Стівена Прото – 14 разів, встановлене у жовтні 2014 року. Тож незареєстрованим лишається ще один результат Артема Сіробаби, показаний ним 9 червня поточного року – 34 підтягування за хвилину з вагою 40 фунтів, трохи більше 18 кілограмів, що на два рази перевищує досягнення американця Адама Сандела у 2017 році – 32 рази. Гадаю, офіційного гіннесівського підтвердження і цього видатного результату нашого земляка довго чекати не доведеться. Пара наших земляків, уродженка обласного центру Анастасія Міркушина і уродженець Миколаївки на Білопільщині Артем Тищенко приємно порадували, ні, здивували і фахівців біатлону і самих себе третім місцем у одиночній змішаній естафеті на першому етапі розіграшу Кубка світу у Словенській Поклюці. Лише один єдиний промах Артема на заключній стійці відсунув українську команду на третє місце після норвежців і французів, яким Анастасія і Артем програли відповідно 21 і 8,5 секунд. А от у класичній змішаній естафеті українські біатлоністи з п'ятьма невдалими пострілами лише дев'яті, відставши від переможців французів на 2 хвилини і 21 секунду. І тут невдалим став стартовий етап, який бігла сумчанка Вікторія Семаренко, завершивши його на 13-й позиції. У програмі етапу по Клюці ще індивідуальні перегони, спринти і персюти. Сумчанин Артем Хомула став срібним призером відкритого абсолютного чемпіонату України з боротьби дзюдо, який відбувся у Дніпрі. Виступаючи у незвичній для себе вазі 81 кілограм, студент Сумського державного університету у фіналі поступився грузину Кобім Чедішвілі, який, до речі, у третьому колі вибив з боротьби за нагороди сумчанина Дмитра Цюха. Останній у втішних сутичках програв майбутньому бронзовому призеру азербайджанцю Фагану Галузаде. Аспірант Сумського державного університету киянин Андрій Колесник у першій сутичці змагань у абсолютній вазі виграв у Олександра Степаненка з Донеччини, а потім поступився грузину Лаші Тавелурі, який став бронзовим призером відкритого абсолютного чемпіонату України. 5 нагород різного гатунку вибрали вихованці Конотопської ДЮ США Михайла Мамляшвілі на змаганнях розіграшу Кубка України з греко-римської боротьби, які відбулися в Черкасах. Дмитро Мірошник і Микола Кочмі відзначилися перемогами у вазі відповідно 63 і 130 кілограмів. Срібним призером у ваговій категорії 55 кілограмів став Владислав Кузько. Олексій Масих, вага 63 кілограми, а також Артем Матяш, категорія 82 кілограми, стали бронзовими призерами кубкового турніру борців греко-римського стилю. Суперником волейболістів ШВСМ «Сумдиу» у двох домашніх матчах сьомого туру чемпіонату України став львівський «Барком Кажани». Навряд чи хтось з реалістів плекав надію на те, що команді Володимира Бабкова і Дениса Зуя вдасться стати автором сенсації і виграти бодай один матч у чинного чемпіона України. Нехай не матч, принаймні виграти дві партії у одній зустрічі і здобути очко за прояв бійцівських якостей. Ну, хоча б одну партію, але врешті-решт порадувати своїх численних оболівальників локальною перемогою над кращою на сьогоднішній день командою України. Ви знаєте, у стартовому сеті п'ятничного матчу за рахунку 17-17 був момент, який міг би стати переломним.
але кажани на класі долетіли до бажаної перемоги, давши господарям 4-очкову фору 25-21. Ті ж 17 очок сумчани набрали і у другому програному сеті, а от перемогу у третьому Барком кажани вирвав на тайбрейку, поступаючись 20-24. Стартовий сет повторного матчу львів'яни виграли без ускладнень 25-16, а от у другій партії, мабуть, на залишках адреналіну після нереалізованого потенціалу напередодні, політехніки порадували таки своїх оболівальників перемогою 25-17. Але на цьому поступки від Баркома кажани завершилися. 25-18 третій сет і до п'ятого справа не доходить. У четвертій партії ШВСМ Сум-ДУ дорахував лише до 14 очок. У інших парах збірна Харківщини «Юркадемія» і вінницьке «Серце Поділля» обмінялися перемогами по 3-2. Хмельницький «Новатор» двічі 3-0 і 3-1 взяв гору над чернігівським «Буревісником» ШВСМ, а фаворит з Лубнів став таки автором сенсації туру, спочатку програвши 0-3 МХП Вінниці, а наступного дня перегравши вінничан у 5 мікроматчах. Після 7 турів ШВСМ «Сум-ДУ» на 6-му місці турнірної таблиці з 11 очками і наступний суперник сумчан – третя на сьогоднішній день команда Суперліги – Хмельницький «Новатор», якого наші волейболісти прийматимуть 14-15 грудня. Враховуючи вище, аніж у сумчан, турнірне положення Маріуполя у групі 1 вищої ліги і баскетбольні традиції Азовського регіону, баскетболістам Сум-ДУ годі було сподіватися на ефективну протидію суперникам у двох домашніх матчах 7-го туру першості України у вищій лізі. Суботній матч гості почали потужно, ведучи гру з першої ж хвилини. Стартова чверть виграна 22-18, у другій перевага маріупольців зросла ще на 5 очок 25-20, а у третій десятихвилинці політехніки були банальними статистами, набравши удвічі менше, аніж їхні суперники 14-28. Щоправда, заключний період підопічні Ярослава Ковальова завершили з точністю до навпаки 27-14, але переваги, здобутої за три чверті, маріупольцям вистачило для підсумкового успіху – 89-79. 16 очок приніс команді у цьому матчі Ігор Стародуб, зробивши, крім того, 5 підбирань і 6 результативних передач. 14 очок у активі Григорія Алтухова, на очко менше здобув Ігор Кривич. Не знаю, хто у складі політехніків головний мотиватор, але наступного дня команда виглядала зовсім по-іншому. За Маріуполем лише стартовий період і лише з мізерною перевагою у одне очко – 10-9. У другому політехніки розчавили суперників 19-очковою різницею у рахунку – 28-9, ведучи до великої перерви – 37-19. У подальшому Маріуполь продовжив виконувати роль співавтора сумської перемоги, поступившись 13-17 у третій десятихвилинці і програвши заключний період 9-17. Рахунок матчу, який приніс сумчанам четверту перемогу у сезоні – 71-41. Всеволод Чесак трішечки не дотяг до дабл-дабл – 20 очок і 9 підбирань. Ігор Стародуб записав до активу 12 очок, 9 підбирань, 8 передач і 5 перехоплень. Доробок Ігоря Юркевичуса у цьому матчі – 12 очок і 8 підбирань. 18 очок і п'ята позиція у турнірній таблиці групи 1 вищої ліги на сьогоднішній день і у баскетболістів Сум-ДУ, які 8-9 грудня на виїзді суперничатимуть з одноосібним аутсайдером групи Кременчуцьким Кременем КДЮ США 2. Другий тур чоловічого клубного чемпіонату України з настільного тенісу, який наприкінці минулого тижня відбувся у Чернігові, мав дати відповідь на майже гамлетівське питання – бути чи не бути Сумській тенісній академії у квартеті кращих, який з наступного року продовжить боротьбу за розподіл комплекту нагород. Команда Володимира Хавкіна, яка після першого туру національного клубного чемпіонату посідала другу позицію турнірної таблиці, на очко відстаючи від столичної «Фортуни» і на очко випереджаючи полтавську ТТ «Тіам», зі своїм завданням у звітному турі впоралася вельми успішно. Поступилися сумчани лише тій же «Фортуні» у 5 партіях, а решту суперників переграли. По 4-2 полтавську ТТ «Тіам» і львівську політехніку, 4-1 луцько-ковальського «Мобілдім», який зупинився за крок від омріяного 4-го місця, по 4-0 чернігівського «Пас-авто», з яким суперничатиме у боротьбі за нагороди столичне покоління земляків Сумського державного університету, які за підсумками двох турів стали восьмими, харківського «Оміса» і столичну «Ракетку». Тож Сумська тенісна академія у квартеті команд, які далі у матчах двоколового турніру плей-офф з роз'їздами
визначить володарів золота, срібла і бронзи національного клубного чемпіонату. Нагадаю, у двох останніх сезонах сумські академіки двічі поспіль ставали віце-чемпіонами України. Не забили суперникам, не пропустили у свої ворота, здобули очко за виїзну нульову нічию з лідером першої ліги. От такий статистичний підсумок вояжу футзальної команди футцентра «Сумдиу», яка у матчі шостого туру першості України зустрічалася з Івано-Франківською «Віза» втормою. Тож лідери зберегли свій статус-кво. Івано-Франківці 16 очками, здобутими у 6 матчах на чолі турнірної таблиці, на 5 очок випереджаючи сумчан, у яких матч у запасі. Роменський рятувальник, який у шостому турі на виїзді переграв 4-1 харківську «Кобру», на 5-му місці з 7 очками. У 7-му турі у середині грудня сумчани прийматимуть «Кобру», а рятувальник вдома зіграє з дублем Івано-Франківського «Урагана». А 7 грудня футцентр «Сумдиу» проведе матч-відповідь другого попереднього раунду розіграшу Кубка України проти дніпровського РКЦ «Будь», якого вдома переграв 5-2. Матчі четвертого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу «Сумщин» відбулися минулого вікенду, і результати зустрічей у всіх трьох лігах засвідчили готовність аутсайдерів не лише на рівних змагатися з фаворитами, а й позбавляти лідерів прогнозованих турнірних очок. Нищівна поразка «Лекс ВСК Сумбуд» від роменського рятувальника у матчі третього туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу «Сумщини» з рахунком 2-8 вимагала від прокурорів у зустрічі четвертого туру негайної реабілітації перед своїми уболівальниками. Але з огляду на те, що їхнім суперником у цьому матчі став «Сумихімпром» СДПУ, який після двох нічиїх на старті сезону у третьому турі святкував впевнену перемогу над «Компсервіс» 6-3, здійснення цих планів було вельми проблематичним. Тим більше, що вже на третій хвилині команді заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка вдався швидкий гол у виконанні Антона Кончакова. Останній здійснив швидкий рейд майданчиком, приспав пильність опікуна, зробивши вигляд, що віддаватиме пас, і невідпорно пробив повз кіпера 1-0. А на 10-й хвилині педагоги під прапором «Сумихімпрома» подвоїли свою перевагу після успіху Дмитра Козова. За хвилину Віталій Ханюков скоротив різницю у рахунку, але Артем Бугай третім м'ячем, забитим на 13-й хвилині у ворота «Лекс ВСК Сумбуд», засвідчив готовність студентів піднести своїм суперникам неприємного сюрприза. У цій готовності до певної міри засумнівався Максим Гаврась, гол якого роздягальню педагогам підбив підсумок першого тайму 3-2 на користь «Сумихімпрома» СДПУ. Прагнення надолужити втрачене обернулося для «Лекс ВСК Сумбуд» вилученням Андрія Анцибора на 35-й хвилині за другу жовту картку. Граючи 2 хвилини у меншості, прокурори не пропустили, але четвертий гол у їхні ворота стався на 42-й хвилині, коли Андрій Друга довершив справу після того, як Шаміль Абдулаєв вже начебто врятував свою команду. А у кінцівці зустрічі дубль Євгена Сайка врятував «Лекс ВСК Сумбуд» від другої поспіль поразки. Відзначився універсал прокурорів на 45-й і 49-й хвилинах, встановивши рівновагу на табло 4-4. Третя нічия для підопічних Гладова і Кравченка, перша для їхніх суперників. А от «Компсервіс» першого грудневого дня в матчі четвертого туру святкував першу перемогу у сезоні, забивши 3 м'ячі у ворота дублерів футцентра «Сумдиу» і пропустивши відтепер вже одноосібного аутсайдера суперліги лише раз. Технологія і рятувальник свій матч у рамках четвертого туру зимового чемпіонату «ФС» зіграють сьогодні, 5 грудня. Тож на сьогоднішній день румінчани, зігравши 3 матчі, мають 9 очок на 2 очки, випереджаючи «Лекс ВСК Сумбуд». На очко менше у активі «Сумихімпрома» СДПУ, який 8 грудня зіграє з лідером. Надзвичайно цікавою буде зустріч на майданчику спорткомплексу Інституту фізкультури педуніверситету сусідів по 4-му і 5-му місцях турнірної таблиці суперліги, чинного зимового чемпіона АФС «Технології» і новоспеченого володаря Кубка АФС «Компсервіса». Останнього дня останнього осіннього місяця «Динамо» зіграло пропущений матч третього туру у вищій лізі проти «Грифона», здобувши цілком прогнозовану перемогу 6-3. А вже першої грудневої суботи силовики, ставши лідером турнірної таблиці з 9 очками, вийшли на паркет у зустрічі четвертого туру з «Граному» і його «Сніжківською Торсидою». Перший тайм безгольовий, і той, хто запізнився до початку матчу, практично нічого не втратив.
Основні події відбулися у таймі другому, який почався голом Артема Радіонова на 29-й хвилині, який холоднокровно скоригував напрямок польоту м'яча після флангового прострілу. З відповіддю Граном не забарився, на 34-й хвилині рахунок стає нічийним, і оптимістичний настрій своїй команді повертає Андрій Змисля, влучивши у порожні ворота силовиків, які практично весь матч грали п'ятьма польовими, з Русланом Дядченком у ролі номінального кіпера за відсутності справжнього. Минуло 7 хвилин, і Граном за схожим сценарієм виходить в лідери. Втрата динамівцями контролю над м'ячем була з успіхом використана Олександром Бокачем, і от вже силовикам доводиться відіграватися. Своєї мети вони досягли на 44-й, коли підступний удар Валерія Шевченка з вельми гострого кута зрівняв шанси команд на успіх – 2-2. На 50-й «Динамо» хитнуло було шальки Терезів на свою користь. Третім голом у ворота Гранума відзначився Михайло Охріменко, ефектно головою замкнувши повітряний пас Артема Радіонова. Але радість силовиків зіпсував голкіпер Гранума Артем Огієнко за 30 секунд до завершення матчу у масованій атаці своєї команди, встановивши остаточний рахунок – 3-3. У «Динамо» це перша, у «Сніжківців» третя нічия у зимовому сезоні, і Гранум завдяки здобутому очку на кілька днів піднявся на третій рядок турнірної таблиці вищої ліги. У ще одному матчі четвертого туру «Сервіс Люкс» впевнено розібрався з «Сумдеу Барсою» 6-2 і з тими ж 10 очками, що і у «Динамо», посунув силовиків на другу сходинку турнірної таблиці завдяки кращим додатковим показникам. Зустрічі «Суми Обленерго» з «Інтернешнл» і «Грифона» з «Сагасітас» у рамках четвертого туру відбудуться відповідно 5 і 7 грудня. А наступної суботи пара лідерів зустрінеться у очному протистоянні, і це буде центральний матч п'ятого туру. У першій лізі АФС гучна сенсація. Одноосібний аутсайдер Бон Вояж скривдив 3-1 одноосібного лідера Ярославну, і внаслідок цього траур на футзальній вулиці в Путивлі і зміна лідера в турнірній таблиці. Її очолив Спартак, який результативно 7-4 переграв недригалівського Олімпіка. У інших матчах четвертого туру Тріумф підтвердив свій статус розгромом Арсенала 7-0. Форза була нещадно бита Агросвітом 5-1, а Оріон і Мединц обмінялися 2 голами. У п'ятому турі, матч якого відбудуться найближчої суботи на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету, команди чільного квартету зіграють між собою. «Спартак» прийматиме іспит на футзальну зрілість у «Агросвіту», а Ярославна, зустрічаючись з автомобілістом, докладатиме надзусиль, аби вдруге поспіль не бути посоромленою. До речі, її кривдник «Бон Вояж» має шанс відзначитися другою перемогою у сезоні, зустрічаючись з новоспеченим аутсайдером «Арсеналом». ФІФА на своєму офіційному сайті оприлюднила прізвища 27 головних арбітрів і 48 помічників рефері, які у 9 містах Франції з 7 червня по 7 липня 2019 року судитимуть матчі жіночого мундіалю. У цьому списку троє українок, і разом з харків'янкою Катериною Монзоль і киянкою Олександрою Ардашевою до нього війшла і сумчанка Марина Стрілецька, з чим її щиро вітаю. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок грудня 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.sumo.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!